Доброго дня. В вашій увазі каменеріз, плиткоріз, Макіта 4100NH. Як на мене, дуже вдала модель. В неї, зразу скажу, залізний корпус, який не б'ється, не ламається, як вони почали останні випускати. Потужності 1200 Вт вистачає, в принципі, на всі види робіт по порізці плитки і каменю. Чим вона подобається? Вона сподобається тільки тим людям, які працювали по різці каменю або плитки за допомогою кутових шліфмашин, тобі ж болгарок. У кого рука вже тверда, набита на цій справі, ті тільки зрозуміють цей інструмент. Він, ну, трошки полегшить роботу цих людей. Чому положить? Тому що тут є регулювання, тут є підошва з нержавіючої сталі, тут є можливість як працювати як в суху, так і за допомогою насосу, помпи та отакої приспособи, яка встановлюється, подається вода з двох сторін на диск. Це краник для регулювання. Тут, ну, чому ще вона краще, ніж кутова шліфмашина? Тому що посадочне місце, по-перше, тут є ось така резинка, яка запобігає потраплянню води і пилу всередину, якої немає в кутових шліфмашинах. Тому кутові шліфмашини, скажімо так, дуже багато перетерпають від попадання води і вологи, тому не можна болгарками працювати з водою. Ну і тим більше вона захищає і від пилу, якщо працювати без води. Чому краще, ніж болгарка? Тут є таке посадочне місце для диску. Бачите, воно спеціальне. Тут диск, внутрішній діаметр 20 мм, досить чітко становиться і не рухається. Бачите, тобто немає ніяких рухів. Тобто гладка, нормальна площадка. Якщо диск нормальний, буде мінімальне биття диску. Досить зручно одною рукою робити. Як зазвичай, ця ставиться шайбочка досить якісна. Треба поставити. І болт закручується вправо, як і в всіх плиткорізах. Ось така система цього плиткорізу. Тут регулюється висота, можна любу висоти. Диски застосовуються, ось диск 110-ті диски, посадочне 20 мм. Ну, звісно, на 22,2 можна поставити кілечко, де воно досить багато, тут десь валяється, треба буде знайти. І перехідні кілечки, тому будуть встановлюються диски на 22,2. Працює він бездоганно, як на мене. Зараз ви почуєте, як він працює. Іскріння мінімальне. Якщо ви придивитесь, тут навіть кнопка запуску, вона, бачите, зверху натягнута резинка. Може, видно? Вона також запобігає потрапляння вологи в механізм запуску. Ну, не тільки вологи, а й різного сміття. Він досить захищений, цей інструмент. Ну, ось такий він вигляд має. Але ще раз повторюсь, він для тих, хто працює кутовими шліфмашинками по різці каменю або плитки. Він трошки, я сподіваюся, спростить роботу цим людям. Ось дуже короткий огляд цього інструменту. До побачення.